Привіт! Ви дивитеся «Арт-центр». Сьогодні я хочу вам розказати про не зовсім звичайну виставку у стінах обласного художнього музею. А незвична вона через те, що роботи, які там представлені, виконані дітьми, яким по 15, 12, 9 і навіть 6 років. Хто ці діти? Вони – учасники обласного мистецького конкурсу «Подільська палітра» імені Людмили та Миколи Мазурів. Ще у 2000 році ініціатором проведення такого конкурсу виступив тодішній головний редактор газети «Проскурів» Богдан Теленько. І от у грудні 17-го цей конкурс був вже 18-й за рахунком. Ви знаєте, коли дивишся на дитячі роботи, то ти розумієш, от вкотре переконуєшся, що дитячий почерк, дитячу руку ти не можеш сплутати ні з ким. Тому що от дітей, в них завжди буде особлива енергетика в цих роботах, якийсь особливий погляд на світ, особлива розкутість, якої вже не вистачає нам, дорослим. І, напевно, саме тому от ми дивимося на ці роботи, як на якусь дивовижу, от як на щось зовсім з іншої планети. Хоча був час, ми також всі на цій планеті жили, але от так вже влаштований світ, що коли ти виростаєш, то ти вже не можеш дивитися і бачити світ так, як його бачать діти. І тому от пригадати щось вже безслідно втрачене в собі, якусь оцю здатність бути таким спонтанним, незашореним і відкритим, якраз і дають нам оці дитячі роботи. Тому дуже добре, що проводяться такі конкурси. Це добре і для дітей, це також дуже добре і для дорослих, які колись цими дітьми були, але в яких тепер, на жаль, зовсім інші клопоти, інтереси і проблеми. Конкурс заснований на честь знаної хмельничанки Людмили Мазур. І хоча вона прожила недовге життя, це всього 53 роки, але вона зуміла піднести мистецтво ветенанки до такого високопрофесійного рівня і вивести його із таких уяв народного мистецтва. І відтоді у стінах Хмельницького обласного художнього музею щороку відбувається виставка. Раніше вона була в листопаді, а зараз уже в грудні. Ця виставка робіт, які представили діти на конкурс імені Людмили Мазур, «Подільська палітра». З 2017 року це вже мистецький конкурс імені Людмили і Миколи Мазурів, «Подільська палітра». Як ми вже чуємо, додалося ім'я Миколи Мазура, народного художника України, який зробив такий великий вклад у розвиток мистецтва не лише Хмельниччини, а й всієї України. По всьому місту стоять його металеві скульптури, є кілька пам'ятників, виконаних або самим Миколою Мазуром, або спільно із його сином, народним художником Богданом Мазуром, або чи Романом Албулом. Звичайно, для мене важливо, щоб те, що заклали мої батьки, воно продовжувало жити. Тому що вони творили, вони це любили, і вони давали можливість творити іншим. І будучи в художній школі вчителями, батько потім в університеті викладав, він хотів дати людям якраз цю можливість творити, навчити, щось підказати, допомогти. І цей конкурс, він є продовженням такої традиції. І він важливий, тому що багато з тих дітей, вони дійсно стають художниками. Це така підтримка. Всі роботи, які надіслали нам на конкурс, ми виставляємо у одному або у двох залах. Кожен із членів конкурсного комітету підходить, роздивляється роботи, відбирає для себе кращі, і кожну із відібраних робіт
кожен член комітету переносимо у визначене місце. Так? Наприклад, з цих 326 цьогорічних віднесли в інший зал 50 робіт. Потім із цих 50 робіт ми їх розкладаємо уже по вікових категоріях. І з кожної вікової категорії вже відбираємо три роботи, які заслуговують на диплом. Зараз такий час, що рідко коли можна побачити щирість. Щирість, відвертість і не награну якусь, а от дійсно радість таку. І це чисті душі, тому це дуже приємно. Вони всі вражають, кожна по-своєму. Це свобода, це щирість, це відвертість, це захоплення світом, воно вражає в кожній роботі. Але найбільше це ті, де немає руки вчителя. Бо все ж таки кожен рік це говориться і не стомлюємося повторювати, що вчитель має допомагати, має пояснювати, має якось звертати увагу, але не вмішуватись, бо це видно. І не найкраще це для дитячих робіт, коли рука вчителя там присутня. Неможливо сказати, яка робота запам'яталася. Ми ці роботи, отак всі загалом, бачили, я особисто бачила два рази. Перший раз ми виставляли їх коли з фондів для оцінки конкурсного комітету. Ми їх розкладали де на стіну, де по підлозі, для того, щоб конкурсний комітет міг відібрати кращі. А другий раз, коли ми їх вже знесли в цей зал і почали робити сам монтаж виставки. І хоча ці всі роботи ніби як бачилися, але вони кожен раз здаються іншими, здаються новими, і кожна робота по-своєму цікава. Не можна сказати, є гарна чи погана, чи якась недостойна уваги. Людина взагалі починає спочатку малювати, а потім говорити. Це дитина спочатку бере олівець, вона проводить лінію, чи можна це зробити, і вона досліджує, як ця лінія йде, і це якийсь перший такий життєвий досвід. Вираження своїх думок, спостереження за світом і творчості. А потім вже людина починає це висловлювати словесно, вербально. І власне, якщо людині дати волю, якщо її не обмежувати в якихось побутових питаннях, то будь-яка людина вона буде займатися творчістю. І це може бути різні прояви. Будь-то образотворче мистецтво, музика, література, наукові дослідження, але справжнє покликання людини – це творити. І доки дитина відчуває свою внутрішню свободу, внутрішню волю, вона буде це виражати в своїх творах. Цього року ми вперше зробили такий експеримент і розширили вікову категорію. Тобто не тільки діти, а і молоді люди віком від 17 до 25 років, які, в принципі, вже в цьому віці є художниками, які або навчаються в вищих навчальних закладах, або вже закінчили і стали такий на свій творчий шлях. І ось тут ми зіткнулися з проблемами, тому що в нашій області, на жаль, немає професійних художніх закладів освітніх. І молоді люди, вони звідси виїжджають в інші регіони, вони навчаються, і ті, хто подали з області роботи, вони були надзвичайно слабкими, на жаль. Тільки кілька людей ми виділили, сподіваємося, що не дарма, що вони далі будуть творити. І дуже хотілося б розширити цей конкурс, щоб не замикатися тільки на Хмельниччині. Тому що художник – це людина світу. І яка різниця для України, де ти живеш? В Хмельницькому, в Даражні, в Києві, в Харкові. Це ми всі творимо цю культуру і потрібно підтримати тих людей, які звідси вийшли. Можливо, вони повернуться, якщо побачать, що тут буде для них підтримка. Можливо, це якраз стане таким поштовхом для міста, для області, що сюди будуть приїжджати художники і будуть щось творити цікаве. Ти пам'ятаєш свої дитячі роботи і коли ти на них дивишся, що ти відчуваєш? Напевно, одні з найприємніших спогадів. Коли я дивлюся на ці, згадую, як малювали разом,
якесь таке дуже тепле, дуже ніжнє відчуття викликають. А подив є, що от як я могла так думати, так? Якось не задумувалася, чесно кажучи. Я дивуюся зараз роботам своєї дитини. Розкажи. Ну, та, ну, вона малює, ну, як всі діти малюють. І часом ті образи, які виникають у неї, дуже дивні. Наприклад, коли мій батько відійшов, вона намалювала дідуся пташку. Каже, дідусь став птахою. Ну, якісь такі метафори глибокі знаходять вираження в образах цих. Ну, це дивно. Ви знаєте, от коли я ходила виставковою залою, я подумала, яку все-таки добру справу започаткував Богдан Теленько. А ще, коли я дивилася на фото Людмили і Миколи Мазурів, я подумала, що от пам'ять, насправді пам'ять не є якоюсь такою осторожною повинністю, яку ти маєш робити чи то з вічливості, чи то з обов'язку. Насправді пам'ять – це щось таке, що робить тебе багатшим. І пам'ять – це перевірка от на твою здатність сприймати те, що було зроблено, сказано чи не доказано іншими. Це також перевірка, наскільки ти можеш вчитися і сприймати. Я бажаю нам, щоб ми не втратили оцю особливість, щоб ми не втратили гостроту сприйняття світу, і щоб нам все-таки вдавалося дивитися на цей світ, на те, що нас оточує, не стомленими, а такими, як у дітей, широко відкритими очима. На цьому в мене все. Прощаюся з вами до наступного тижня. До побачення.